вон поставили, бачиш пожар. Ні, короче. Розпочинається п'ятий тур чемпіонату України з футболу серед аматорських команд. Між командами футбольний клуб «Олімпія» Полтавська область та футбольний клуб «Борисфен» місто Бориспіль. Рівняння на прапор. Звучить гімн України. Козацького роду душу чи
Добрий день усім шанувальникам футболу. Раді вітати вас у Борисполі, де вже за кілька хвилин розпочнеться протистояння п'ятого туру групи 2 чемпіонату України серед аматорських команд, в якому зустрінуться Борисфен Єдність. Звикли ми, звичайно, бачити на стадіоні Колос саме цей колектив в якості господарів. Ну і сьогодні до Борисполя завітала команда Олімпія з села Савинці Миргородського району. Команда, яка поки що не втрачала очок, не втратила жодного очка у своїх попередніх поєдинках. Давайте швиденько по складах команд пробіжимося, а потім вже поговоримо, скажімо так, про турнірні тонкощі. Тож, Борисфен Єдність у воротах. Олександр Шкурко, бачимо, що сьогодні от з трьох воротарів, які заявлені на сезон, саме от 51-й номер Олександр Шкурко посідає місце у воротах. 99-й номер Андрій Мовляєко, 5-й Вадим Свідерський, 17-й Санжела Нювага, 9-й Іван Хоменко, 25-й Руслан Дзвонковський, 12-й Ілля Іваницький, 10-й Данило Гуральський, 8-й Володимир Хромочкін, Дмитро Вояновський, номер 22-й і 7-й номер Нікіта Рибак. От ще одна цікавинка, новий тренер у команди Борисфен Єдність і Тимофій Дмитренко. Він призначений виконувачем обов'язків головного тренера, віце-президент команди Борисфен Єдність. Ну і от саме він в якості ВО головного тренера виводить Борисфен Єдність на цей поєдинок. Асистент головного тренера залишився незмінним. Дмитро Каркая виконує ці обов'язки. Ну а Оганес Сафаров у свою чергу також залишився у структурі клубу, і він виконує обов'язки спортивного директора. Ось такі от цікавинки перед звітним поєдинком. Щодо гостей, тут також спочатку давайте також про склад, а потім поговоримо про різні моменти. А тут от зараз є атака, гострота біля воріт Борисфену Єдність. І ось так от вже перші удари у нашій зустрічі. Владислав Насібулін, 25-й номер. Кілька таких спроб перевірити пильність Шкурка, але все ж таки зуміли захисники Борисфену Єдність не дати м'ячу долетіти до воротаря. Так от, щодо складу команди Олімпія. У воротах номер перший Олексій Козаков, другий номер В'ячеслав Бірюк, четвертий Олександр Гарбар, Ігор Радченко номер 9, 11-й Олавалефа Бунмі, 17-й капітан команди Едуард Богомаз, 25-й Владислав Насібулін, і Кем Наволі номер 19, П'єр Нуемб 27, 45-й Максим Тищенко і Євген Малик номер 88, тренер команди Олександр Безуглий. Відзначимо, що от було багато інформації у мережі. Думаю, я багато хто з вас бачили епізод, який стався з представниками команди Олімпія після кубкового матчу проти ФК Вовчанськ з однойменного міста на Харківщині. І от ще поки що офіційної інформації немає. Адміністратор Гришанович Мак. Офіційної інформації поки що немає, а різну можна було все ж таки інформацію знайти на футбольних порталах. Так от Олександр Кулик, він сьогодні з командою, він не на лавці, однак з командою. Це головний тренер Олімпії, якому, як пишуть ЗМІ, може загрожувати навіть довічна дискваліфікація. Також пишуть про дискваліфікацію у тому числі
17-й. Капітана команди Едуарда Богомаза. Ну, я насправді поспілкувався перед поєдинком з Олександром Куликом. Він сказав, що офіційних поки що якихось документів у клуб не надходило. І тому от грає сьогодні Едуард Богомаз, капітан Олімпії. Ну, Олександр Кулик сьогодні все ж таки не на лавці, але поруч з командою, в свою чергу. От такі от цікавинки також можемо відзначити одразу, як проходять поєдинки, якою є взагалі програма туру. Ну от перший тайм, скажу відверто, я так трошки дивився матчу «Атлет Кудрівка», який у Києві відбувається на стадіоні «Атлети». Там 1-1 після першої половини зустрічі. Доволі цікава зустріч. Насправді «Атлет» поступився у перших матчах, але десь потім у кубку пройшов «Джуніорс» зі Шпицьків, кваліфікувався до наступної стадії. Потім була перемога над Олімпійським фаховим коледжем імені Івана Піддубного. Ну, тобто дві поспіль перемоги команда здобула. Ну, от з Кудрівкою перший тайм 1-1. Цікавий дуже поєдинок. Про його перебіг ми будемо повідомляти вже після його завершення, тому що він о 16-й розпочався. Ну, відповідно, трошки раніше, ніж наша зустріч завершиться це протистояння у столиці. О 17:00 паралельно з нашим поєдинком стартував матч у Білій Церкві, де місцевий ФК «Біла Церква» на стадіоні «Зміна» приймає Охтирський «Нафтовик». Ну і два матчі також відбудуться завтра. Олімпійський фаховий коледж імені Івана Піддубного зіграє з командою «Звягель». Цей матч о 13:00 відбудеться. Ну і також о 17:00 завершуватиме тур протистояння між командами «Юкса» і «Нива» з Бузової. Щодо турнірної таблиці, так, кілька слів я вже сказав про те, що «Олімпія» очок не втрачала. Загалом нинішнім лідером є у нас команда «Нива». Вона провела тут чи не найбільшу кількість поєдинків. 4 матчі зіграв цей колектив з Бузової, з Київської області. От зараз після цього кутового детальніше поговоримо про турнірне положення команд. Є розіграш, а знову от м'яч летів до Насібуліна, але все ж таки 25-й номер команди «Олімпія» Владислав як слід пробити по ньому не зумів. Ну, поки що більше м'ячем все ж таки у нас гості володіють. Це ж таки дійсно команда в такому серйозному статусі бронзового, чинного бронзового призеру групи 2. Команда, яка безумовно на цей сезон націлена на перемогу. Ну і сьогодні от черговий шанс вже новий, поки що не головний тренер, а все ж таки виконувач обов'язків головного тренера у Борисфену Єдність Тимофій Дмитренко. Ну і звичайно хочеться дебютувати сьогодні з гарним настроєм, спробувати здобути першу перемогу, не дивитися все ж таки на такий от серйозний статус конкурента. Потрібно виходити і грати у свій футбол. От зараз є атака від Борисфену «Єдність». Ну і що, буде у нас перший кутовий? Дається зараз бориспільцям заробити для себе стартовий корнер. Вже бачили ми кілька подач від команди з Полтавщини. Ну і зараз буде тепер же кутовий для Борисфену «Єдність». Бачимо, Данило Гуральський, він виконує цю подачу, але от перебити ближню стійку
не вдається. От, знаєте, навіть досить часто тренери дають настанови, що от, під час виконання штрафних, під час виконання кутових, що передусім потрібно перебити найближчого гравця. Якщо, звичайно, не на ближній стійці не партнер по команді, ну от в цій ситуації якраз таки от перебити гравця, який стояв на ближній стійці, не вдалося. Так от, щодо турнірної таблиці, давайте повернемося до цього аспекту. Нива Бузова, лідер, 4 матчі, 12 очок. Кудрівка, а також Олімпія Савинців провели по 3 матчі і здобули по 9 очок. До слова, дійсно велика різниця забитих і пропущених. У Ниви 13-2, тобто плюс 11. У Кудрівки 12-2, плюс 10. У Олімпії також плюс 10, 10-0. Дійсно промовисті такі статистичні дані. Ну от також серед команд, яка не втрачала очки, Охтирський Нафтовик. 2 матчі, щоправда, провели представники Сумщини. Не здобули вони 6 очок. Це топ-4, 5-6 місця Атлет Київський, 3 матчі, 3 очки, 1 перемога і 2 поразки. Після 2 зустрічі 3 очки здобула Українська християнська спортивна академія. Думаю, пам'ятаєте ви, друзі, матч, який відбувався тут 2 тижні тому. Абсолютно такий футбол 9-11 ми з вами спостерігали впродовж 30 хвилин. І що цікаво, в 9 забила тоді єдність 2 голи, став рахунок 3-2 на користь команди з Бориспіля, на користь Борисфену єдність, але все ж таки 3-4 бразильсько-українська команда Юкса все ж таки зуміла перемогу на свій рахунок записати. Тут відзначаємо самовіддану гру 5-го номера Борисфена єдність. Вадим Свідерський, він зараз м'яч головою за межі поля вибиває. Що ж, 7-му сходинку, 7-му і 8-му сходинки поділяються Біла Церква і Єдність. По одному очку здобули ці команди. Трошки краща все ж таки різниця у білоцерківців. Олімпійський фаховий коледж імені Івана Піддубного і Звягель з Новограда-Волинського. Ці команди 0 очок мають, а тим часом от такі от моменти. Тут вже, я думаю, десь може бути тренерський штаб незадоволений такими от діями своїх підопічних. Мова, безумовно, про Олімпію. Ну, виклали на удар м'яч просто чудово в цій ситуації. І Кемо Анволі, ну і 19-й номер. Ну, такий момент досить-досить непоганий змарнував. Що ж, ну і також давайте не будемо про арбітрів забувати. Відзначимо, що головний арбітр зустрічі Володимир Марчук, асистенти Сергій Шульга, Костянтин Ларін і Олексій Бородавка. Це у нас четвертий арбітр цього поєдинку. Тим часом Ігор Радченко, він виконує у нас. Вкидає м'яч за боковою. Ну і ще один наступ від Олімпії. Тут же бориспільці захищаються надійно, але свою контратаку їм розігнати не вдається. 12 хвилин у нас тим часом минули. Ну, як ми зазначали раніше, трошки більше володіння саме за командою Олімпія, але сказати б, що якісь були удари по воротах такі небезпечні, тут шкурками особливо насправді у грі так особливо і не бачили. Чи ж, ну і от черговий наступ,
черговий наступ від Олімпії. Ну і що ж це таке? Ну знову і Кем Анвулі. Знаєте, коментатори завжди мають бути нейтральними. Я також намагаюся тримати нейтралітет, ну але вже і Кем Анвулі, напевно, дубль мав робити за останні свої можливості. Просто якимось дивом. От зараз дивимося у повторі цей епізод. Ну, Санжела Нювага зараз також повз м'яч промахнувся. Можливо, Анвулі не очікував цього, ну, але атакувальний гравець, гравець атакувального спрямування, ну, зобов'язаний очікувати до останнього, що хтось, можливо, помилиться, що м'яч буде у нього. Ну, от 19-й номер команди з Полтавщини зараз зіграв, звичайно, не найкращим чином. Взагалі, якщо казати про Ікема Анвулі, то цей гравець свого часу встиг пограти у команді Вовчанськ, яка зараз вже в другій лізі грає, до того аматорський шлях доволі серйозний пройшла. Взагалі він представник Нігерії, але встиг пограти також у чемпіонаті Кот-д'Івуара. Ну, цікава, цікава біографія. Загалом, от встигли ви побачити, що є низка легіонерів у складі Олімпії. Поменше їх все ж таки у Борисфені єдність. І от здебільшого от саме з команди Вовчанськ так підписали представників, зокрема, африканського континенту. Олександр Кулик та його тренерський штаб. Ну і от сьогодні поки що от два моменти таких найгостріших саме були в Ікема Мішеля Анвулі. От саме так повністю звучить ім'я і прізвище 19-го номера команди з Полтавщини. Ну і моменти дійсно непогані. Ну і чекаємо, чим буде відповідати Борисфен єдність. Поки що така більше все ж таки одразу видно контратакувальна модель гри. Все ж таки Олімпія більше атакує. Я думаю, що цього все ж таки і очікували господарі. А тут фол, тут трошки собі П'єр Нвемб допоміг. Цій ситуації Н'ємб, перепрошую, допоміг собі в цій ситуації. Також гравець, який свого часу пограв у Вовчанську, досвідчений 33-річний опорний півзахисник. Ну і тут бачимо, що Данилові Гуральському дісталося в цій ситуації. Що ж, ну і закидання вперед у боротьбу, але все ж таки зачепитися за м'яч господарям не вдається. Ну і черговий наступ від команди Олімпія. Тут, знаєте, всім потрібні очки. Олімпія не хоче скидати обертів, тому що конкуренти також, низка команд йдуть без очкових втрат. І тут хтось втрачає і вже так на кілька сходинок може вниз просунутися. А у свою чергу Борисфен єдність, от одне очко здобути з Білої Церкви, звичайно, хочеться більше. Звичайно, завдання для команди все ж таки награти склад і вже наступного сезону все ж таки намагатися вийти на всеукраїнський рівень. Ну, а тут атака флангом, бачимо, Рибак, за м'яч чіпляється Рибак у протистоянні з Українською християнською спортивною академією був він найкращим. Ну, от протягнув зараз м'яч Рибак і все ж таки вирішив пробивати. Тут бачимо у повторі, ну, насправді з повтору важко сказати, чи повністю перетнув м'яч лінію поля, чи ні, в будь-якому випадку ось такі от
Швидкісний ривочок від Рибака, від найкращого бомбардира єдності у попередньому сезоні. У попередньому сезоні саме команда виступала як «Єдність Київ». Тепер же це об'єднаний проєкт під назвою «Борисфен Єдність». Ну а тут момент пробивав у нас Максим Тищенко, 45-й номер команди «Олімпія». Ну і м'яч все ж таки пролетів не точно після удару форварда команди з села Савинці. Ну і також, от, якщо згадувати про найкращих бомбардирів чемпіонату, то відзначимо, що їх двоє. Це Назар Волошин з Кудрівки і Сергій Сергієнко з Неви. Ну от, якщо казати про команди, які сьогодні беруть участь, то саме Максима Тищенка, форварда Олімпії, ми згадуємо. Три голи у трьох поєдинках має він у своєму активі. Також відзначимо, що сьогодні не може розраховувати на Романа Прищепу Тимофій Дмитренко, адже дискваліфікований цей гравець Борисфена «Єдність». Сьогоднішній матч не може він у ньому взяти участь, на жаль, для господарів. А тим часом ще одна атака, ну тут Тищенка все ж таки м'яча позбавляють. Черговий кутовий, ну сьогодні кутових багато, здебільшого їх Олімпія подає. Ну от черговий шанс перевірити, наскільки працюють домашні заготовки зі стандартів. Захист єдності надійно працює. Ну і про Рибака, якщо згадувати, от хто дивився матч з Українською християнською спортивною академією, той от може згадати, от, що саме цей ривок 9-11, про який ми вже згадували, тоді саме Рибак забив два голи, причому зробив це доволі швидко. Ну і могла зустріч перевернутися, якби не наступний пенальті і гол від Рікардо Кінсона, екс представника команди «Єдність». Знову ж таки, за Борисфен «Єдність» Рікардо Кінсон не пограв. От за «Єдність» забив останній гол у переможному матчі за ФСК минулого сезону. Останній гол у попередньому сезоні команди саме «Єдність», якою ще, як пам'ятаємо, Андрій Конюшенко керував. Ну, а тепер же відзначився він у воротах свого колишнього клубу. Ігор Радченко у нас біля м'яча. Штрафний удар буде для команди «Олімпія». Що ж, є подача. Тут опинився один з гравців «Олімпії» на газоні, але продовжується атака від Борисфена «Єдність». Чи ж є подача, але в центрі штрафного майданчика все ж таки нікого немає. Хромочкін виконував цей пас, але нікого не було у зоні 11 метрів, у зоні, звідки пенальті виконують гравці. От про пенальті дійсно в матчі з Українською християнською спортивною академією одразу два пенальті було призначено. Ну, таких багато дисциплінарних рішень було. Зайвий раз, напевно, коментувати їх не варто. Тут вже вийшло як вийшло. 3-4 поразка, напевно, в тому матчі, де прикро було все ж таки не добирати очок. Тут Едуард Богомаз, вже спроба від капітана, але не точний пас від нього. От слово про вже декілька разів ми згадали, що Едуард Богомаз капітан Олімпії. Відзначимо, що Данило Гуральський, от він цю пов'язку здобув. Гравець, який прийшов на початку сезону, який до того пограв дійсно у низці команд, і тут відзначаємо і Чорноморець, і Мир з Горностаєвки, Нива Тернопіль, Арсенал Київщина, Чайка. Ну, в
вкотре повторюся, що коли ми згадуємо представників прем'єр-ліги, от Тимофій Дмитренко, виконувач обов'язків тренера Борис Фена Єдність, саме він от був щойно на ваших екранах. Так от, коли згадуємо знову до слова, відзначаємо Ікема Анмулі. Знову удар саме від нього, і тут же дійсно значно ближче до мети було. 19 номер, от що не крупним планом на ваших екранах був. Так, дійсно, найактивніший, однозначно він у складі своєї команди, точно найбільше моментів було саме у нього. На от і Олександр Кулик, також він на ваших екранах радиться. Консультується з ним Олександр Безуглий. Саме він сьогодні головний на тренерському містку команди Олімпія. Ну і наступ, бачимо, потягнув м'яч вперед. Санджела, увага! І немає фолу. А якби був фол, то напевно і була б для В'ячеслава Бірюка жовта картка. Але немає фолу і відповідно немає картки. Ну, насправді з повтору, напевно, можна погодитися, що порушення правил не було. Тут на ліву руку все ж таки треба дивитися, чи заважала вона руху чи ні. Загалом, напевно, все ж таки можна погодитися, що фолу немає. Хотів же Санджело Нівага, можливо, заробити штрафний, вже обійшов кількох опонентів, валився з ніг, але зрештою сталося, що сталося. От згадую я такі ривки Нюваги у протистоянні з Українською християнською спортивною академією. Багато згадую цей матч, все ж таки ще свіжі спогади, два тижні тому був цей поєдинок, але дійсно багато-багато різних епізодів, які змушують згадувати цей поєдинок. А тут Джан Вулі забіг в офсайд. Положення поза грою у нашій зустрічі. 0-0-0-0 вже майже, ну, 25 секунд у нас до 25 хвилин. Ось така гра чисел. 0-0 рахунок залишається. Богомаз надійно м'яч приймає. Що ж, відзначимо, що ми вже сказали про Борис Фен Єдність, що це такий відносно новий, молодий проєкт. А от у свою чергу Олімпія. Команда була створена у 1976 році. Представник Миргородського району. Ну от серед найкращих показників, то відзначимо, що це володар Кубка України серед аматорських колективів у 2020 році. У 2021 році минулого сезону була ця команда фіналістом. А тут бачимо ось так, от Казаков не вибиває, перехитрив все ж таки на прийомі одразу двох суперників, і Рибака, і Вояновського. Команда, яка чотири рази ставала володарем, ставала чемпіоном Полтавської області, 6 разів володарем Кубка Полтавської області, фіналіст Меморіалу Макарова 2020 року. Ну і от минулого сезону посіла Олімпія третє місце у групі 2. Грала вона і в плей-офф, але вже одразу в одній четвертій поступилася, не забила жодного м'яча. З рахунком 0-0 і 0-0 домашній матч завершився для Олімпії, і 2-0 протистояння з Мотором у Запоріжжі завершилося саме на користь господарів того поєдинку. Відповідно, на стадії 1/4 змушена була Олімпія зачухлити ракетку. Але сам факт того, що команда вийшла до плей-офф в останньому турі, Кудрівка втратила очки, якщо мені не зраджує пам'ять, у протистоянні з Лівим берегом. І, відповідно, Олімпія зуміла до трійки увірватися і кваліфікувалася до плей-офф, де вже зіграла, як ми сказали. Два матчі відбулися між командами і попереднього сезону. І, звичайно, тут результати на користь Олімпії. На Полтавщині, а все ж таки два стадіони використовує Олімпія. Останній от матч вони
проводили саме в Миргороді, а так грають ще і на стадіоні «Локомотив» у Полтаві. От черговий кутовий, після нього поговоримо про очні зустрічі команд у попередньому сезоні. Ух, непогано, бачимо зрізка на ближній стійці, але все ж таки замкнути, продовжити далі цю атаку не зуміла Олімпія. Ігор Радченко, саме він так м'яч головою підрізав, але бачимо, на дальній стійці ніхто не зумів замкнути. Найближчим, напевно, щоб це зробити, був Олександр Гарбар, але все ж таки йому цього зробити не вдалося. Момент непоганий в Олімпії. Так от, щодо попередніх очних матчів, на Полтавщині матч завершився з рахунком 5-1 перемогою Олімпії, а от поєдинок у Києві, там з рахунком 3-1 так само перемогла Олімпія. Ось такі от результати, якщо казати про попередній сезон. Радченко, був фол, але продовжується атака. Богомаз його навіс від нього. Продовжується наступ від Олімпії. Знову Богомаз. Бачимо, підвівся вже Радченко. Знову атака, тут вже вдало захист. Борисфена єдність працює, ну і контрнаступ. Вибігають контрнаступ бориспільці. Хромочкін. Є закидання вперед від Рибака, ну в ту зону все ж таки ніхто не побіг. Сподівався на Гуральського, очевидно, Рибак, але допомоги не послідувала. Тут Тищенко, тепер же швидкий наступ від Олімпії. Богомаз, а тут вкотре у нас на ударну позицію. На цей раз вже Лавале Фабунмі, 11-й номер команди Олімпія, який дійсно вже давно так грає за аматорів з Полтавщини, з 2015 року. Ну, гравець, який дійсно у структурі Арсенала дуже-дуже довго був. Ще пам'ятаємо того Арсенала, який грав в Єврокубках київського. Також встиг пограти за Черкащину академію, за Чайку з Петропавлівської Борчагівки. Ну і от вже впродовж 6 років виступає за команду Олімпія. Що ж, 30 хвилин, не багато, не мало, дві третини першого тайму вже у нас позаду. Ну а тут момент, і знову Анволі, і знову офсайд. Поки що ось такі розклади. 19-й номер. Опиняється він у положенні поза грою. Ну і бачимо з лавки Олімпії одразу підказки, що треба і кему бути все ж таки трошки уважнішим, щоб у ці офсайдні пастки не потрапляти. До слова, щодо паралельних поєдинків, і значить, що у Києві от зараз атлет грає з Кудрівкою, там триває 70-та хвилина, і рахунок 1-2. Все ж таки команда з Чернігівщини зуміла забити другий. І, звичайно, це не може не тішити шанувальників Кудрівки. Ну і відповідно конкурент Олімпії з рахунку 0-1 зміг вийти на 2-1. А у нашому матчі поки що без голів. Але аут буде саме для гостей цього поєдинку. Ну, чуємо ми підказки. За голосом здається, що це саме Олександр Кулик. Він так гучно
підказує своїм підопічним. Чужного Богомаз, активно він лівим флангом підтримує атаки своєї команди. Тож Радченко, Радченко! А от пробити все ж таки не вдається. Ну і шанс контрнаступ знайти. Рибак. От він в атакувальних діях сьогодні все ж таки найактивніший. От досить часто відзначають Гуральського. Ну дійсно, він класний гол забив у ворота Білої Церкви. Ну і зараз от якраз таки Гуральський був з м'ячем. Ну і такий, напевно, що удар, тому що навішувати не було там на кого, але м'яч прилетів зависоко. Так от, і у попередньому домашньому матчі з Українською християнською спортивною академією, і от сьогодні поки що саме Нікіта Рибак. Саме головний бомбардир команди у попередньому сезоні, от поки що він найактивніше. Ну, якщо казати сьогодні, то тут ударів дійсно майже і не згадаєш, так особливо у Борисфену єдність. Ну, але за м'яч чіпляється, за розгойдування атак. От саме от удар, пам'ятаємо, коли на тоненько так було, чи вийшов м'яч за лінією поля, чи ні, поруч з воротами Казакова. От тоді саме Рибак пробивав у нас після сольного проходу з гострого кута. М'яч полетів за високо. Тут бачимо, Дмитро Каркає вже підійшов до межі технічної зони, щоб також корективи внести. Тут, якщо казати про тренерський штаб, то пам'ятаємо, що от змінився він перед сезоном, оскільки Андрій Конюшенко очолював він команду попереднього сезону. Що ж, ну, а тут черговий кутовий. Енний вже кутовий, насправді. У нашій зустрічі багато корнерів виконує Олімпія. Ну, але, як бачимо, зважаючи на рахунок, ще жодного з них конвертувати не вдалося команді з Полтавщини. Ну і чергова подача. А тут же бачимо десь і підкрутка у ворота. Шкурко надійно грає. Однак атака другим темпом продовжується. Вийти в контрнаступ не вдається. От можливо зараз. Атака 3-2. 3-2 виходить Борисфен єдність. Але все ж таки трошки повільно. Вояновський. І втрата. Втрата від господарів. Ну 3-2 атака. Є в тебе кількісна перевага. Але все ж таки швидкості десь не вистачило. Ну і зрештою дійсно цей наступ захлинувся. Фабунмі. Тепер же позиційний наступ від Олімпії. Чого ви стали, бля? Ви просто стоїте в дошках, бля. Алло! Ну і вкотре, думаю, і ви чуєте гучні підказки Олександра Кулика. І він незадоволений тим, як розгортаються атаки його команди. Десь робота в захисті від Борисфена єдність також змушує команду з Полтавщини от не так, можливо, використовувати свою перевагу у володінні м'ячем, як би їй хотілося. Ньємб. Продовжується наступ від Олімпії, і є все ж таки штрафний. Радченко, саме він заробляє цей штрафний удар. Ну і, я так розумію, доволі швидко хоче він розіграти. Не буде закидання у штрафний майданчик. Через Гарбара продовжується позиційна атака. Вирішила от без, все ж таки, завантаження м'яча у штрафний майданчик все вирішити. Ну і ще один штрафний. Стандарт для команди
Олімпія. Едуард Богомаз, капітан команди, він виконуватиме у нас подачу. Ну і помчали займати позиції у штрафному майданчику його партнери. Ну, дійсно, позиція доволі перспективна, щоб навішувати тут з підкруткою, можливо, навіть у ворота. Ну і дійсно, тут, напевно, все ж таки удар, а тут Шкурко, бачимо, перед собою м'яч відпустив, і одразу незадоволення від Олександра Кулика. Дійсно, якщо б зараз активніше піти на добивання, то можна було б щось і витиснути. Вкотре ми бачимо, що гравці Олімпії, можливо, десь не розраховують на помилку, а помилки все ж таки вони є від Борисфена Єдність. Тут бачимо, Олексій Козаков вміє він ногами грати, і через нього не соромляться діяти його партнери. Фабунмі. Що от зараз є все ж таки перехоплення, але немає переходу у контратаку. Що ж, ну і от є подача, удар. Ні, немає удару все ж таки від Тищенка, але Богомаз. Богомаз, атака продовжується, Тищенко, проти нього одразу троє гравців Борисфена Єдність. Але тут бачимо, яка гола зона, і там нікого не було. Все ж таки атака за Олімпією. Ну і вкотре все ж таки в свій наступ не вдається вийти господарям. А тут... А тут все ж таки зупиняє у нас... Зустріч арбітр лежить у нас на газоні хтось з господарів. Ну і одразу Володимир Марчук, головний арбітр цього поєдинку, дає свисток. Ну, володіння зараз має бути саме за гостями, тому що під час того, як вони атакували... Був зупинений їхній наступ. Це Андрій Мовляйко, 99-й номер. Йому надають допомогу вже за лінією поля. Тож, ну і ще один кутовий. Богомаз заробляє для своєї атаки цей корнер. Чужила Валефа Бунмі. Готується 11-й номер команди з Полтавщини виконувати цей корнер. Ну йде м'яч. Удар від воріт. Ньємб пробивав. 27-й номер команди з Полтавщини. От зараз він крупним планом на ваших екранах. І м'яч пролетів не точно. Ну от багато кутових, неодноразово ми про це кажемо. Ну і, напевно, Олександру Кулику хотілося б більше гостроти біля воріт суперника. Після подач з кутових, звичайно, у першому таймі більше намагається Борисфен Єдність чіплятися за м'яч, розгортати свої контратаки. Ну, їх все ж таки було, напевно, менше, ніж хотілося б. Тим не менш, рахунок 0-0. Оборонна робота все ж таки дає свої плоди. Але зараз от важливі хвилини для обох команд, для Олімпії, щоб спробувати все ж таки свою перевагу втілити у гол. Для Борисфена Єдність спробувати все ж таки знайти контратаку.
яка б завершилася чимось гострим біля воріт Казакова, спробувати, можливо, не реалізацію суперника скористатися і вибігти у свій контрнаступ. Зони з'являються, але от інколи неточні паси, інколи все ж таки брак певної швидкості в атаках. От після всього цього, зрештою, потенційна атака нівелюється. Тим часом ще момент. Шкурко перший на м'ячі. Забирає Олександр м'яч до своїх рук. 33-річний воротар. От дійсно найдосвідченіший із гравців Борисфена «Єдність», які є на заявці у цей сезон. Також доволі молодий колектив, якщо порівнювати все ж таки виконавців з Полтавщини і з Київщини, то, звичайно, саме Борисфен «Єдність» є більш молодою командою. Тут фол проти Ніємба. І півтори хвилини. У нас всього-навсього півтори хвилини до завершення першого тайму. Ну і ще одне закидання вперед. Тут Тищенко проти Шкурка. І ось таке от неприємне зіткнення. Напрочуд навіть неприємне зіткнення. Ну то повторює цей епізод. Ну йшов до кінця Тищенко, але ну, ніби прямою ногою не скажеш, так що пішов він на воротаря. Ну епізод неприємний. Але от дійсно тішить, що гравці знайшли порозуміння, потиснули один одному руки. Все вирішилося миром. Дійсно, футбол – це боротьба. Без боротьби цей вид спорту не цікавий. Ну і кожен завжди хоче все ж таки максимум витискати з наявного епізоду. Ну і от атака для Борисфена «Єдність». Рибак, не точний пас. Від Нікіти, тут Казаков, тепер же він розпочинає наступ своєї команди. Одна хвилина у нас буде додана до основного часу тайму під номером 1. Ну і от момент, який, дивіться, продовжується наступ. Фабунмі пробиває, ну і удар все ж таки не такий сильний вийшов. Волавале на 46-й вже хвилині. От повторить цей епізод, можемо подивитися. Ну і Шкурко все ж таки діяв по удару. І, напевно, це головна запорука успіху в цій ситуації була. Ну і от наступ, напевно, остання вже атака у цій зустрічі. У першому таймі цієї зустрічі Нювага через Шкурка. Олександр вибиває м'яч вперед. Ну і у нас час вже сплив. Заробляє штрафний у нас Борисфен «Єдність». Ну і є закидання, все ж таки ще кілька секунд компенсовує у нас Володимир Марчук, але дійсно лише кілька секунд. Що ж, друзі, 0-0 після стартової 45 хвилинки, почуємося за 15 хвилин. Завершився перший тайм. Рахунок 0-0.
світі, як пісок. Ти буваєш не сама, ти сідаєш на вікна.